Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити такі ефекти від удару сокирою та кіркою. І перше, що нам потрібно зробити, це текстури каменю, дерев'яної трухи і такого легкого диму для удара кіркою і топором. І давайте почнемо з текстури для камінців. Просто загуглите інтернет, мені от подобається ця картинка, відкриваєте її, ви можете взяти будь-яку картинку, копіюєте і вставляєте в Photoshop. І тут уже вирізаєте окремі фрагменти цієї картинки. Те ж саме вам потрібно зробити і з дерев'яною трухою. Теж заходите в Google, гуглите осколки дерева, чи дерев'яна труха, чи шматки дерева. І мені сподобається ось ця картинка. Тут є вотермарк, але то нічого. Нам не потрібна вся картинка, копіюємо її і вставляємо. І нам знадобляться парочку фрагментів різних форм. До речі, якщо ви хочете міняти колір за допомогою системи частинок, вам потрібно зменшити насиченість камінців і зменшити насиченість дерева. І вже колір задавати в системі частинок. Тепер нам залишилось зробити легенький дим. Для цього заливаєте чорним кольором весь слой. Далі вибираєте фільтр, тут воно рендерено облака. І тут вже можете ще раз натиснути, щоб знайти якусь класну картинку. І далі вибираєте і пензель. Жорсткість ставити на мінімум. І починаєте зафарбовувати края. Ну, і вийшла ось така текстура диму. Можна ще зробити ось що. Виділити білий колір, діапазон виставляєте на максимум і виділяєте. У вас буде ось такий слой диму. І його робите на всю картинку до всіх країв, щоб не було пустого простору. Потім переходите на дим і нажимаєте наложення цвіту і білий колір. Все. Цей дим можна зберігати. Також я не став показувати відео, але я ще створив матеріал отакої точки для іскор. Також всім текстурам, що я створив, я виставив Wrap.Clamp, Alpha із Transparency і максимальний розмір в залежності від розміру текстури. Також створив для дерева і каменю
Варті то Standard Surface матеріали з Rendering Mode та Out. І для дима я виставив Rendering Mode Fade і Color Mode Multiply, щоб просто краї для каменя і дерева були рівними, а для диму вони були прозорими. Так само, як і текстура дима. І так, давайте нарешті створимо ефект, який насправді дуже простий. Спочатку це буде ефект для рубання дерева. Вибираємо Shape Cone з радіусом 0. Давайте поверну його на 90 градусів. Не сюди, не сюди, не сюди. Окей, мінус 90 треба. Буде рубатись кожну секунду. Хай час життя буде від 1 до 1,5 секунди. І швидкість від 2 до 7 одиниць. Також можна виставити тут бурст. Хай буде 20 частинок. Тут переходите матеріал і вибираєте матеріал дерева. Максимальний розмір поставте краще 2, щоб при тому, коли приближуєте камеру, частинки не віддалялись, наприклад. Хай буде 8 розмір. Також виставте колір, хай буде це дерево коричневим. Ось такий колір нормальний. Можна вибрати між двох кольорів, щоб був якийсь коричневий і темно-коричневий. Також виставте випадковий розмір. До речі, тут треба виставити texture sheet 2 на 2, тому що у нас 4 фрагменти. І frame over time замінити на random between two constants. Хай розмір тут буде коливатися від 0,2 до 0,02. Ось так. Буде вилітати дерев'яна труха. Також вона повинна падати, тому, до речі, замість гравітації більш оптимізовано використовувати, і навіть це дуже корисно, якщо ви будете міняти розмір ефекту, використовувати force over lifetime. Хай буде мінус 12. Ось вони падають. І також треба додати limit velocity over lifetime, щоб вони трішки тормозили. Можна навіть отак зробити. 2. 6 швидкість. І shape можна отак 45 градусів навіть зробити, то навіть 55. Все, дерев'яна труха вилітає кожну секунду. Все-таки я трішки поміняю колір. Ось. Може ближче до білого. Так, нормально. І треба ще виставити колізію, щоб при попаданні на землю ця труха якби зупинялася трішки. Колізія, тип світ, радіус хай буде 0,01, треба мінімально виставляти, і collision quality хай буде medium. Ось вона відскакує. І тут треба bounce замінити на десь 0,2, щоб дерево не відскакувало, і тормоз при попаданні на десь 0,5 хай буде. Все. Тепер треба додати маленьку труху від дерева. Тут хай буде вже 100 частинок. Це небагато, тому що вони будуть маленькі. Тут вже розмір виставляє від 0,2 до 0,1. Ого, вони такі маленькі, що навіть я їх не бачу. Добре, треба збільшити розмір хоча б до 0,5.
Отак, тепер тут багато маленьких фрагментів. Чудово. А, і ще треба поставити випадковий кут нахилу від 0 до 360 градусів для всіх елементів. Для маленьких частинок можна, в принципі, поставити початкову швидкість, навіть для всіх частинок, 0,1, щоб деякі летіли відразу вниз. Також можна додати дим. Типу, це така мілка труха, що аж перетворюється в дим. Дим, текстура диму. Розмір хай буде, тут уже не 3D розмір, а звичайний, від 1 до... А, і тут треба вибрати, прибрати текстуру Sheet Animation, тому що тут одна текстура. Зараз підвину. Ну, хай розмір буде від 0,5 до 0,3. Так, тут треба прибрати гравітацію диму і колізію. Так, вітає і сильніше тормозить. І хай час життя цього диму буде від 0,5 до 1. Також треба поставити Color All Over Lifetime, щоб воно плавно все зникало. Приблизно можна отак зробити. Отак. І колір диму він повинен бути таким світлим. Ось. Навіть більш прозорим. Отак. Чудово. І тут можна вибрати замість Shape Cone, Shape Hemisphere. Пам, пам. Ось так воно все рубається. Можна, в принципі, зробити два кольори для дерев'яної трухи. Для диму від дерев'яної трухи. Ось так. І хай кількість частинок буде, ну, допустим, 30. І треба зробити трішки більшими. Ось так. І швидкість максимально хай буде от 3. Тому що він не повинен цей дим далеко летіти, а тільки труха повинна далеко летіти. І, в принципі, на цьому все, але треба, щоб ці шматки на землі плавно зникали, тому треба вибрати size over lifetime, якусь криву, щоб спочатку вони були відразу якісь великі, а потім робилися малі. Так зникали потихеньку. Це дерев'яна труха. Тепер давайте зробимо ефект для удару киркою. Для цього навіть можна скопіювати цей ефект і вставити його для удару киркою. Так, треба розвернути його на 90 градусів вверх. Ось так. І тут уже треба замінити дерево на каміння. Поміняти колір, зробити від сірого до темно-сірого. Ось так. Дим теж зробити сірим. Можна навіть зробити його більше. Ось так. Але тут багато каміння. Тому я зменшу його кількість. Хай маленьке каміння, як було, так і буде, так багато, але великого хай буде з 10 камінців таких великих. Також можна зробити, щоб при колізії вони повністю зупинялися. Для цього треба дампер поставити на 0,8 хоча б. Ось. Щоб на нього... На це каміння не працювала ця сила тяжіння вниз. Так. Також тут можна зменшити кількість маленьких камінців до 50. І зробити іскри. Для цього можна скопіювати маленькі камінці. Перейменую цей елемент на Sparks. Хай буде тут від 3 до
п'яти іскор. І колір для цих іскор хай буде отакий от жовтенький. Тепер треба вибрати сам матеріал. Так. Тут, до речі, в матеріалі я викрутив HDR колір на 2 одиниці. Так, іскри. Для них можна відключити колізії і відключити текстуру Shader Animation, тому що тут це не потрібно. Іскра можна поставити Stretched Billboard Render Mode і зробити так, щоб вони ставали такими довгими при великій скорості. При великій швидкості. Так, і тут час життя, і можна виставити якийсь маленький від 3 до 0,5 секунд. І збільшити швидкість. Хай буде від 5 до 15. Дуже, дуже велика швидкість, так що потрібно зробити так, щоб вони тормозили атаку. Навіть можна от таку швидкість поставити. Я буду така. І шейп хай буде кемсвел. Щоб вони розліталися ці іскри в різні сторони. Так. Можна, напевно, отак підскейли виставити ще більше. І розмір такий маленький. Ну все, в принципі, ефекти готові. Ви зможете їх скачати на Патреоні, але раджу вам створити їх самим, щоб отримати ваш унікальний ефект. На цьому все, і побачимося в інших відео. Бувайте!